викладацького складу і студентів Східноєвропейського національного університету. Вітаємо наших спільних аналітиків Кирила Говорона, людину, яка представляє сьогодні православ'я в світі, людину, яку знають, людина дуже багато вчила і багатьох навчала. В принципі, ми запросили провести лекцію для викладачів студентів нашого закладу. Також запросили всіх бажаючих Лучан, гостей міста. Хто захоче послухати його досить містовий цікавий доповідь, людина і церква, Богу посправді, український вибір. Після доповіді ви зможете всі задавати питання, як Андрій тут керівник, цей мікрофон пустимо залу. Також знаходяться тут у нас книги, яку написав Андрій Кирилов, медикозіологія, і можна буде перекладати, і після закінчення нашої зустрічі буде автограф-сесія. І можна поступуватися вже особисто трошки там. Так, слава Ісусу Христу ще раз. Я добавлю лише, що в нас є можливість, хто як соромиться задавати питання на мікрофон, то в нас є можливість брати листочки тут біля отців першого ряду, щось там писати, залишати, і отець Кирил буде потім з листочків відповідати. Формат буде такий. У нас є півтора-дві години, і в нас приблизно так буде півгодини, ми десь орієнтуємося, дамо оцю, щоб отець сказав свою лекційну річ. А потім ми з Ігорем Кременковичем, як модератори, будемо щось уточнювати, питати, давати можливість цю розкрити якісь нюанси. І потім розмова з залом. Тобто ми хочемо побудувати так нашу роботу, щоб максимально оця Кирила представити вам і дати можливість вам зрозуміти оця Кирила і те, що він його свідомив. Тому представимо остаточно його, це хто не знає. Отець Кирило Гугун – це архімандрит, це найперший для нас. Потім він викладач, зараз він директор інституту Хаффінгтона в Лос-Анджелес. Він співробітник Колумбійського університету, колишній викладач Єльського університету, співробітник синодальних відділів різних рівнів в РПЦ в Москві, так само в Києві, в УПЦ. Тобто це дуже, ще так дуже особисто від себе. Я за цим Кирилом слідкую з часів студентства. І захоплений. Тобто це такий рівень наукового монашества, класичного, коли ще в древності отець Кирил, який людина, яка думає, вчить думати і не боїться думати. Тому отець Кирило, вам слово, ваші півгодини, і зал, прошу прийняти отця Кирила до Господа. Ще одна маленька дякую. Ще одне маленьке уточнення. На сторінці Волинської православно-богословської академії зараз відбувається онлайн-трансляція в Facebook. Якщо хтось захоче, може пострінути, там також попостити, пошарити. Волинська православно-богословська академія. Отже, дуже дякую за слова. Питання вслух за все там вище. Я вітаю свою шановну аудиторію, вітаю всіх на цьому університету, який має надзвичайно важливий значний статус всередині України. Ми заходимо в коло університету, бачу, яка вода. Тобто це не лише національний рівень, але це і міжнародний рівень, безумовно. Я дуже радий, що українські навчальні заклади працюють в напрямку розвитку міжнародних стосунків. Ми щойно спілкувалися з керівництвом Волинської духовної академії про їх плани міжнародної співпраці, їх досягнення міжнародної співпраці. Я дуже радий, що це здійснюється тут в Луцьку і так от, з двох фронтів, із фронту чисто академічної установи, які є ваш університет з фронту богословської освіти, яка представлена Волинською духовною академією. Якщо заходити до цього питання на цю тему з двох років, є шанс перемогти, є шанс
це воювання здійснити, і це завоювання, яке передбачає підходження, призначає те, що кожен буде вирішити цього. І, власне, цим комфортам я хотів би присвятити свою сьогоднішню бесіду. Дуже я постараюся справді в годину вкластися, щоб дати більше можливість задати запитання, і я буду на них відповісти. І я хотів би три точки так би зв'язати одну лекцію. Перша точка – це університет, друга точка – це духовна освіта, третя точка – це посправка. Як вони ці три точки між собою взаємопов'язані? Справді, не всі, я просто скажу якусь річ абсолютно очевидно, не всі, що ми говоримо про посправку, особливо Україна стала і першою цілею глобальної посправки, якою була заскочена зненацька фактично вся сучасна цивілізація. Всі разом побачили, що вони опинилися не просто перед посправкою, а всередині посправки, яка їх західні країни, західні суспільства охопили настільки швидко, що вони навіть цього не помітили. І лише у 2016 році оксфордські словники визнали слово «посправка» словом «року» 2016 року. А посправка як явище почало формуватися і почало захоплювати світ насправді раніше. І, зокрема, в Україні саме 2014 року ми зіткнулися з цим явищем. І я думаю, що ми все ж таки, я пояснюся нашим західним партнерам, коли спілкуємося про посправку, що ми в Україні справляємося з цим явищем краще, ніж це робить. Здавалося б, більш підготовлені західні колеги. Можливо, через те, що в нас є імунітет, тому що ми прожили через період посправки якоюсь первинною формою проду посправки. Це мені так може звучить дуже як синдром, але проду посправка ще радянської доби. Це може бути серед зрозуміло. Мабуть, треба вже мікрофони розсунути трошечки. Ну, бачимо зараз Тобто я думаю, що це було через те, що в нас є цей імунітет від постправди радянської доби. І ми розуміємо механізми, ми розуміємо мотивацію тих людей, які промінюють цю посправку в інформаційному просторі. Цей імунітет, з одного боку, це дуже гарна річ, вона допомагає нам з нею справлятися, а з іншого боку, це погана річ, тому що це означає, що ми можемо самі почати продуцірувати посправку. Вона для нас не є чужою. Якщо ми можемо її розуміти, якщо ми можемо її розуміючи і протистояти їй, ми таким самим чином можемо її виробляти тільки через нашою власною такою маркою, українську посправку. Так само, як ми можемо виробляти українську пропаганду на противагу до російської пропаганди, яка є носієм цієї посправки. І тут, мені здається, треба бути обережним, щоб на відповідь на пропаганду, яка діється на нас, на посправку, яка охоплює нас як м'як або як туман, не відповідати аналогічними явищами, які змішені знаками. Тому що на полі посправки, на полі пропаганди ми все одно програємо Росію. У нас немає шансів, я вважаю. У нас є шанс виграти проти пропаганди і посправки, якщо ми протиставимо цьому щось якісно інше. І це щось якісно інше може бути або правда, або і правда. Тобто правда є інструментом протистояння і посправки, і пропаганди. Вам треба пояснити коротко різницю між посправкою і пропагандою, вона не очевидна. Пропаганда – це є інструмент доби модерну,
коли відбувається індоктринація якихось мас населення через певні ідеології, які мають зазвичай тоталітарне забарвлення. Такими ідеологіями 20-му столітті стали три основні ідеології – фашизм, нацизм і комунізм. Вони використовували пропаганду як засіб своєї поширення для того, щоб інфектувати, захоплювати, охоплювати маси собою, і таким чином вони мобілізували маси на якісь величезні проекти соціальної інженерії, які врешті-решт призвели до величезних катастроф нашої доби, до першої до Другої світової війни. Пропаганда діє саме як інструмент доби модерну, як носій ідеологеми, ідеології, як інструмент зараження мас певними ідеями. А правда діє вже в епоху постмодерну. А в ту епоху, коли люди не вірять ідеологіям чистому вигляді, хто зараз вірить в комунізм, чи хто зараз вірить в вашу Венесуелі, десь чи в Північній Кореї, хто зараз вірить в ідеї на фашизму, ну, тобто інші, звичайно, якісь групи, які намагаються тримати під контролем на Заході. Але тому модерно люди в ідеології більше не вірять. Люди вірять в конструкції, які реалізують, які проводять з одного боку, з іншого боку, і змішують однозону, так що яким чином ми можемо зіткнутися з конструктом, в якому елементи комунізму змішуються з елементами фашизму. І це, власне, те, що ще ми маємо стикаємося в ідеології руського міру. І носій цієї постмодернової ідеології, хоча насправді як спеціалісти дослідники ідеології скажуть, що самий вираз постмодернової ідеології – це оксимирон, це так мовити протиріччя в термінах. Тим не менш, це те, що характеризує сучасні такі ідеології, ідеологіями, які зараз воюють проти України. І от носія цих постмодернових ідеологій є фактично постправда. Постправда апелює до емоцій, постправда апелює до ресентименту, і відповідно до сентименту, як усія ресентименту. Постправда апелює до того, що мені не хочеться почути, не те, що є об'єктивною реальністю. В цьому сенсі постправда, вона бореться, вона воює і проти об'єктивної істини, і проти раціональності, як певні форми об'єктивної істини. І там ми приходимо, власне, до того, що можна протиставляти посправді. Посправді можна протиставляти раціональність. Посправді можна протистояти, на мою думку, найбільш ефективним засобом протистояння посправді є те, що називається здоровий глузд, англійською common sense. Це те, що є найбільшим формою посправді. І у зв'язку з цим виникає питання про раціональність. Що таке є раціональність? Де її знайти? В яких формах вона може працювати? І як вона вписується в університет і духовні академії? Перед тим повертаємося до нашої теми. Ми звикли з 19-ї доби, 19-го століття, доби 19-го століття, в духовному середовищі, в богословському середовищі з підозрою ставитися до раціональності, тому що раціональність в 19-му столітті набувала форму раціоналізму. Раціоналізм як певна ідеологема, яка використовує раціональність, піднімає її на знамена, як якості гасел, і виступає проти чогось. В 15 столітті раціоналізм виступав, зокрема, проти релігії, проти метафізичного мислення. І таким чином формувалася ідеологія позитивізму. Позитивне мислення, яке може прийняти бути лише тоді, коли воно верифікується експериментом. І з тієї доби раціональність викликає певні підозри саме в богословському духовному середовищі. І з тієї доби теологія як інструмент боротьби проти раціоналізму в 19 столітті, не діалог, а боротьби з раціоналізмом,
А в університетському середовищі сприймається теж дещо підозріле. Звідсиля виникає ідея підозра, що університет духовної освіти був особливо несумісні. Ця ідея не йде далі, ніж 19 століття. Протистояння раціональності, яка була ідеологізована, перетворена на націоналізм. Можливо, я думаю, що багато з вас усвідомлює, що кожне слово дає ізм, яке закінчується на ізм, має собі підозру на те, що це є певна ідеологізація об'єктивних процесів. Ідеологізація, тобто це як слоганізація, коли на гасло, або гаслозація, так, коли на гасло, на слогани перетворюються якісь свідомі раціональні ідеї. От власне ідея раціональності, вона перетворюється на такий слоган в рамках позитивізму, раціоналізму і спочиняє конфлікт між теологією і раціо, між дискурсом логічним і дискурсом метафізичним, між духовною академією і університетом. Так от, перемагаю, що це протистояння є штучним, воно є великим часовим. Воно характеризує навіть всієї доби модерну. В 17-му столітті, коли модерн виникав, цього протиріччя, наприклад, не було. Хтось знає, наприклад, що відомий математик Лейбніц писав теологічні трактати. Я, наприклад, цього не знав. Я не вивчав, коли я вивчав математику, я про це навіть не підозрював. Я не кажу вже про Ньютона, який в Кембриджському університеті займався тлумаченням книги Апокаліпсиса. Це і Ньютон, і Лейбніц – це мислителі доби модерну, вже раннього модерну. Цьому ранньому модерні протиріччя між теологією, метафізикою, раціональністю ще не існувало. Це, власне, це суто такий феномен 19 століття. І екстраполювати це 19 століття навіть на весь модерне, говорячи на всю історію, філософської думки, теологічної думки, є анахронізмом, є нераціональним. Це є частина постправди, це неправда. От, більш того, я переконаний, що в нашу добу, на початку 21 століття, і теологія, і університет можуть протистояти постправді. Вони мають разом зусилля, вони можуть об'єднати зусилля для того, щоб цьому протистояти. І грунтом для такого протистояння може бути метод, який вони використовують разом, можуть використовувати разом. І цей метод я міг би охарактеризувати як метод критичного аналізу. Метод, який передбачає, по-перше, критику, а по-друге, аналіз. Сім компонентів він складається. Я думаю, тобі для більшості з вас теж не є секретом, що таке критичного аналізу, який практикується в університеті, він, в принципі, практикується в серйозному богослові. В тому академічному богослові, в якому працюють багато дослідників, спеціалістів, богословські факультети працюють саме на основі методу критичного аналізу. І я дуже тішуся, що навіть деякі професійні навчальні заклади теж починають оцінювати належним чином на критичну аналізу. Я сподіваюся, що Олеська Духовна академія теж буде переходити наш партнер на критичну. Початок нашої такого переходу. Так, саме так. І це відчувається, що є для цього певний потенціал. Отже, основа пізнання в гуманітарному знанні, зокрема в гуманітарному знанні, в університетах, в рамках університету, в рамках сучасного класичного університету, це є метод критичного аналізу. Він є аналогом якісних і кількісних вимірювань в соціальних науках. Він є аналогом методу експерименту в точних науках. Гуманітарна наука – це метод критичного аналізу, власне. Він передбачає те, що дослідник задає питання, він або вона дослідниця, ми маємо використовувати інклюзивну мову, використовують критику для того, щоб ставити запитання до очевидних істин, до стереотипів. Критичний аналіз допомагає тестувати стереотипи на відповідність реальності. І
Такий метод критичного аналізу, він добре працює в гуманітарній сфері, він може бути поширений, масштабований до, власне, розмірів, з якими працює по справі. І критичний аналіз в гуманітарній сфері, якщо він, інституція підсилюється через ЗМІ, через телевізор, через інтернет, через газети, він здатний розсіювати цей ворог по справі. Критичний аналіз дуже добре працює в теології, насправді. Як я сказав, зазначив трошки раніше, це є основа академічної теології. Так, існує теологічна академічна теологія, існує теологічний і критичний аналіз. Його можна кількісно побачити, його можна помацати руками масштаби цього явища. Бувається, кожного року проходять засідання сесії так званої Американської академії релігії. Кожен рік різному в іншому місті, і там збираються професорські і далі академічні кадри, які працюють в американських університетах і за кордоном, і які працюють фактично на основі критичного аналізу у відношенні до теології. Так от таких людей збирається кожен рік більше 10 тисяч. Це теологи, це люди, які до речі, приблизно стільки ж в Америці філософів, професійних філософів. Люди, які саме на основі критичного аналізу вивчають все різноманіття богословських дисциплін. І навіть оця кількість людей, яка на основі цього методу працює в теології, показує, демонструє, що метод критичного аналізу він працює в богословії. Він працює, можливо, більше, ніж інші методи, скажімо, метафізичного пізнання якось такої контемплятивності. Або ентузіастики, коли люди замість, коли студенти повну шкілу пишуть замість наукової дисертації проповіді, широкі проповіді, або замість біографії, критичної біографії точки, що є чергою, що пише життя святого нового. Тобто більшість теології в наш час здійснюється як критика, як аналіз. На мою думку, так само, як в області гуманітарного знання, в області соціальних дисциплін, критичний аналіз допомагає розсіювати ворог по справді, так само в галузі теології критичний аналіз допомагає демонструвати такі релігійні концепти, як, наприклад, русський мир, тому що русський мир – це не лише ідеологема, це також і певний квазірелігійний концепт. Демонструвати, аналізувати такі феномени, як, наприклад, те, що демонструвати громадянська релігія або політична релігія. Це певний символ суміш політичних вірувань, доктрин і релігійних доктрин. Або коли певні політичні вподобання висловлюються мовою ідеологічною. Цей феномен існує в багатьох контекстах, в багатьох країнах, він теж був ідентифікований саме в американському контексті, але потім застосований був до дуже багатьох контекстів. І я інтерпретую русський мир як таку громадянську релігію, яка інколи, і зокрема в нашому випадку України, перейшла у фазу більш насильницької, більш такої жорсткої політичної релігії. Це явище, яке мімікує під релігію, під теологію, громадянська релігія, політична релігія та русський мир. Це явище, його можна демонструвати, лише застосувавши до нього метод критичного аналізу. Так само, як і в гуманітарних дисциплінах. І це те, що допомагає розібратися людині віруючій в церкві, що є так бути правда, що є неправда, навіть в самому церковному середовищі. Звичайно, в нас в церкві критичного аналізу не навчають, мабуть, не повинні навчати. Люди за для іншого приходять до церкви. Для того, щоб
критично дивитися на речі і аналізувати, які вони приходять до університету. І саме тому люди з церкви повинні також приходити до університету і навчатися тут. Але в області теології метод критичного аналізу працює, і це моя теза, головна мова виступу, так само, як і в області гуманітарної дисципліни. Що вона потрібна так само, як в області гуманітарної дисципліни. І в такому разі і теологія, і академічне знання, і Богословські школи, і університет можуть виступати спільним фронтом проти оцих явищ по справі, застосовуючи критичний аналіз, кожна дисципліна свого боку. Тоді можна так би з цим явищем справлятися. Я, звичайно, дивлюся на це, як завжди, дуже оптимістично, я вірю, що це можливо, але завжди намагаюся зробити таку ремарку, що реальність завжди буває складнішою, і ми не завжди можемо, звичайно, це в комітеті реалізовувати. Але це такий мій короткий вступ, посил і заклик, якщо хочете до співпраці, можу університету Львівської академії. Зараз для України така співпраця є важливою, в тому числі з точки зору поленіки, з точки зору деконструкції, тих конструктів, які були створені для того, щоб як знаряд, як снаряди, як зброя проти України. І ще раз хочу наголосити, важливо, щоб ці снаряди конструкції самі не перетворилися на нові конструкти по справі чи пропаганди. Це дуже важливо. Ні в якому разі, в жодному разі не можна створювати українську пропаганду. Жодна мою думку, тому що з мною, звичайно, не погоджуватися, я так вважаю. Жодному разі наразі не можна створювати аналог українських журналів по справі, тому що ми не переможемо тих, хто вміється працювати набагато ефективніше, ніж ми. Наша сила лише в правді. Дуже дякую, що вклалися ці свої 5 півгодини. Ми декілька питань задамо з Ігорем Калинковичем, а потім будемо давати можливість вам задавати, ви вже по собі пишіть, записуйте. Я ось думаю, почати все-таки з резонансного, з резонансної події чи з продовження на кефалі. Ми обов'язково, я відчуваю, що ми до цього повернемося, але у нас є резонансні шаблони, така, що сталося ввечері пізно, вчора. Ось вбивство Аркадія Бабченка, і журналіста відомого російського. І це для нас заповників така річ. Я особисто, знову ж таки, як за вами слідкував, за ним дуже багато, дуже довго, давно. Я взагалі вважаю, що це один з таких адекватних, дуже небагатьох адекватних російських журналістів. Людина, яка вміє протидіяти постправді. Але от питання, оце в контексті розмови, як людина-атеїст, людина, яка не має якихось таких прив'язки до церковності, до християнства, до таких цінностей, але вона зуміла вирватися з цих пут постправди і зуміла зберегти і не йти на компроміси, чи перейшов межу, чи не перейшов. Тобто ось питання Аркадія Бабченка як виразник такої боротьби з російською постправдою. Ваші думки, ось ця подія, знову ж таки, вбивство журналіста, за те, що він журналіст, ось такий, який він був, радикальний, такий різкий. Оце, якби можна, скажіть нам щось за це. Я думаю, що головною зборою Аркадія Бабченка справиться. Ми вже мабуть звикли до подібних країн, тому що Павошина до цього операція і вже почали звикати, до цього звикати не можна до таких країн. І я думаю, що головною зброєю було те, що я зазначив в першому виступі, як зробив уст. Він не боровся з пропагандою методами теології, аналізу концептів релігійних або чогось іншого, тому що він справді просто почали вивчити.
Але він застосовує здоровий здоровий глузд. Це дуже цікава така річ. Я сам не можу ще так дифференціально визначити. Я знаю, я впевнений, що філософи працюють з цією категорією здорового глузду і написано з приводу книжок. Я поки що прочитав ці книжки. От. Але це надзвичайно важлива категорія епістемологічна, яка працює і в журналістиці, і в філософії, і в теорії, я впевнений. І якраз Павченко, він, я думаю, застосовував цю категорію дуже ефективно в протистоянні цих справ. Це говорить про те, що постправда відчуває свободний ворог не іншу постправду, з іншим знаком, відчуває те, що насправді може її зашкодити. Тобто зачіпають, вбивають не контрпропагандистів, зачіпають тих, хто виходять з інших методологічних і епістемологічних застав. Зокрема, засади здорового глузду. І це є прикметним, навіть те, що трапилося вчора, є прикметним для нашої дискусії, як ілюстрація того, що це справді діяли студенти, які витратили чесне роздратування і, відповідно, реакцію. Реакцію аж до того, щоб просто знищити людей, які говорять інші речі, насправді. От, тому така була моя оцінка, і я думаю, що цей епізод, на жаль, може стати ілюстрацією нашої сьогоднішньої весни. Краще цієї ілюстрації не було вчора, але ця трагедія трапилася, і перша оцінка, яку можна віддати, саме така. Щоб дозволити собі, потім Ігор Коренко скаже, але дивіться, яка страшна постправда, яка вбиває. І тут тоді питання, знову ж таки, я так потрошки заходимо за автокефалію. Те, що ви робите, те, що ви зараз таки медійна особа, те, що ви, ну, як це багато вас розкакує, таке слово, що треба речі називати своїми іменами. Тобто не ходити з тямками, не обходити речі, якось вишуковувати якось цікаві інші назви, а так, як є, так називати. Але це ризик завжди великий, а ось показує, що це ризик життя. Тобто ви ставите, і ви, це, і кожен, хто говорить так, він йде на такий ризик. І тепер дивишся, що людина, яка не церковна, вона готова своє життя віддавати за правду. А ось таких, як ви, ну, це правда, це знову ж таки ще інша правда, таких, як ви, обмен. І ось питання, чому людина атеїст, знову таки Майдан, люди, які були постійно молодь, які підняли моральну планку настільки високо, і ми церковники мусимо дотягуватись до них. Ми не дотягуємося до них, бо ми шкодуємо наші певні місця, ми шкодуємо якось. Де причина, що постправда так є, і як не боятися цього? Вихідні положення. Запитання. Так, тому що по ідеї ми мали бути законки, мали бути на передові там боротьби з найбільше навіть сільських людей. Ми знаємо, що батьків брехні є диявол. І наша боротьба з ісламом і з диявом, вона мала екстраполюватися в те, щоб боротися з брехнею, а натомість ми часто пристаємо з брехні. І при цьому мовчання теж є формою брехні. Чому це так? Я не знаю, я не можу пояснити, в мене немає відповіді на це запитання. Це можна пояснювати різними причинами. Ну, наприклад, тим, що ми дуже кохаємо наші візантійські традиції, це ще є частиною візантійської, так мати візантійської епістемології. Не називати речі ніколи своїми іменами. Це досягає ще часів візантійської дипломатії. Вона була дуже ефективною, але в наш час не працює. Це також навмисне стороннє відповідальне процес. До речі, ми тепер ще не стикаємося з цією проблемою. Є зараз у цього часу живий дуже важливий богослов в реформатській традиції в Німеччині Юрген Мольтман. Він пережив Другу світову війну, він був в Інтерюгені, здається, навіть там пробував роботів в таборі. Інтернованих пройшов через всі ці
нацистські, після нацистські трансформації. І він намагався проаналізувати, чому став можливий нацизм, чому стала важлива співпраця німецької церкви, німецьких церков з нацизмом. Тому що більшість німецьких християн до нацизму співпрацювали з нацизмом, підтримували так звані німецькі християни. Це була група про нацистських християн. Лише меншість, лише окремі особи виступили проти, такі як Гудрі Бон Хопер, такі як Сповідницька церква, які голос, яких ми зараз дуже добре чуємо, але в той час цей голос був дуже тонкий, майже ніхто не чув. Він це задавав своє запитання. Він знаходить відповідь на це запитання в початковій установці лютеранства, насправді, і ще реформатства кальвінізму, що, як я передбачало, мабуть, більше навіть лютеранства, ніж кальвінізму, яке передбачало розділення між політичним дискурсом і релігійним дискурсом. Яке передбачало таке, ідея Лютера була власне такою, що, за що я, до речі, критикується від лютеранства, це не критика з боку православних традиційна, це критика лютеранства відношення до Лютера, що підтверджує вірність такого от класичного християнства лютеранства засадам критичного аналізу, це здається відбувати власні джерела. І Лютер казав, що фактично в ньому пахли німецькими принципами, які ми підтримували, що ми займаємося сам своєю політикою, я займаюся своєю ідеологією і релігією. І з того часу Вольфман вважає, з того часу лютеранство пішло цим шляхом, що воно віддавало політикам можливість займатися політикою, а церква мала займатися лише церковно-теологічною стороною питання. І як Мольман вважає, саме це призвело до того, то є ситуації, коли німецькі християни, більшість німецьких християн дозволили Гітлеру прийти до влади і здійснювати свою політику, продовжуючи цю таку лінію початкової курси Гітлера. І ідея Мольмана якраз передбачає те, що не можна політикам давати займатися всіма справами, не втручаючись, не контролюючи цей процес з боку церкви. Тому що церква рідня не повинна ставати політичною частиною політичного процесу, безумовно. Церква не повинна знову вступати в симфонічні стосунки з державою, але церква повинна контролювати дискурси і меседж, контролювати ті речі, які нові політики дозволяють собі говорити. Говорить про те, що церква не повинна відсторонюватися лише від метафізично свою область. І коли ми зараз бачимо, що відбувається на сході України, як для мене це дуже таке велике питання, чому мовчить православний світ? Оце реальність, так? Православний світ, там афонські старці, всі ці сіхасти, так, вони мовчать. А чому ніхто з представників помісних церков про це не говорить? От. І очевидно, що це та сама помилка, якої свого часу зробили німецькі літерати, слідуючи цієї лінії Лютера, про відсторонення і самоізоляцію. Ми заглиблюємося в свою стихію, так мати в умну молитву Ісусову, і стараємося не бачити того, що відбувається довкола нас. І це призводить до таких явищ, коли ми не можемо назвати, ми не здатні назвати війну війною. Ми не здатні дати оцінку цій трагедії. Ми ховаємося за якимись справді ефемізмами, за якимись такими невизначеностями, зберігаючи свій внутрішній цей глибокий спокій, який насправді не є той спокій, який приходить у Христі. Це є певна відміна, якщо казати. Коли людина виправдовує себе, коли людина занурюється в цю православну традицію, прекрасну, чудову, але занурюється в неї як страус, як пісок. Це є недоброякісне ставлення, використання православної традиції. І це те, що призвело до трагедії німецької науки, те, що призвело до трагедії німецької церкви.
в результаті чого вона мала каятися, устами того ж самого Вольтмана. Але до цього часу це дуже складне питання. Це питання, яке межує фактично з речами скандальними. Чи ми можемо застосувати метод критичного аналізу до основ нашої традиції, до ісхазму, до якихось речей, які для нас є сакральними, для яких стоїть тощо. Це питання більше до вас, ніж це відповідь від мене. Дякую дуже за таку цікаву, чесну, дійсну відповідь. Антоні Сурський казав, що найбільша проблема сучасної церкви – це владостачество. У нас тут практично кожен маломальський, починаючи семінаріста вже, великі ісіхаста, нахварет і прозорливий старець. І видає свої маячню якусь за откровення Боже. Це дійсно велика проблема. Тут критичний аналіз не завалив. Я всі початковий процес входження в церкву, дійсно була багато таких речей, тому питання саме вийшли. Одне з питань, які я хотів до певної міри задати, взагалі от в світі цих подій, які зараз відбуваються, ваша позиція, особливо починаючи з там, фактично пішли на відкритий конфлікт, можна так сказати, з керівництвом Російської православної церкви. Одне з запитань, говорю, що з 2008 року ви очолювали відізовні церковних зв'язків, тоді підтверджували фактичну автономію суб'єктність церкви ПЦ і йшли на відвертий конфлікт, де звинували заяву московських керівників ЛСС, тоді ще на ПЦ, були до більших Кирилла. І питаю людини, що чесно, ви не боялися за себе, як людина у нас? Запитання, у мене просто запитання часто виникало, я не знаю, коли я інтерв'ю в пості одному прочитав, що похоже навіть життю вашої мами, коли ви почали процес. Але наскільки дійсно реально вас перевели замість того, щоб ви очолювали цей відділ в Україні, вас просто наскільки я розумію, вас перевели зробили якимось там претеріальним клініком московської єпархії в Ізраїлі. Ми досі чисто звідти не випускають, безсмиренно там чисто в тому храмі, викладаючи білі в Колумбійському Лос-Анджелесському університеті. І час від часу туди змушені зробити це. Ні, я там цікався. Просто мене, чого не страх взагалі, от Бабченка застрелили, там Мороненка, от багатьох російських кримінальних відбувається за кордоном. Ну, ви знаєте, я балований, а мене не ідіот, сподіваюся. Тобто я, звичайно, думаю про це. Я мав в тому сенсі, що справді, мабуть, я не знаю, хто залишився ще спірити в РПЦ, які можуть відкрити програму. З позиції Кінкураєва, можливо. Але Кураєв, він все ж таки в такому рамках загальнополітичного російського дискурсу і пише, і висловлюється. Його, до речі, пов'язують. Це такий байк, що називається. А самий раз вже свої друзі. Вже так вам свої друзі. Пов'язують його з окремою фігурою середньої РПЦ, навіть, що, в принципі, пояснює. Тобто він не один одинокий, так мовити. Тобто він принесли важко. Ну так, якось так. Так, завжди є якась небезпека, завжди є якийсь ризик. Я все ж таки намагаюся жити попережно, насправді. Я вважаю, треба щось говорити, тільки так бути насолоджуватися життям. У мене все добре, начебто. Але цього немало і треба, звичайно, я вважаю, що це завдання себе. Піднімати робочий голос у суспільстві, бо це неодноразово говорив, і продовжує говорити. І для церкви це завжди ризик, піднімати робочий голос. Церква як інституція дуже нечасто це робила, хоча вона мала це робити. І ми в історії знаємо, що це було нечасто. Але при минулі були окремі такі трошки
надто сумлінні люди, які це робили, і їх приклади, я думаю, мають надихати кожен, і Анслав Борисовський, Максим Сповідник, Симеон Новомосков, Польща. Тобто в історії, власне, тільки такі пророчі голоси і залишилися в історії церкви, насправді. І тому, я думаю, що це для і семінарістів, які починають, і для богословів, які вже працюють в академічній сфері. Це є приклад. І це ще одна ілюстрація того, чому богослов'я може і має бути академічним. Тому що академічні сфери всередині богослов'я простір, в якому можна вільно говорити, в якому можна говорити речі, які зазвичай не скажуть, коли ти просто чуєш перед присовом по нам воді. В рамках проповіді нас не прийнято критикувати, хоча Ян Запустий критикував своїх сучасників саме в рамках проповіді. Коли нас в рамках проповіді починають критикувати, це дуже часто просто переростає в політичну пропаганду на користь партії Гонів, на користь партії Істери чи іншого. В рамках літургії критикувати взагалі не можна, тому що в нас є стало набір молитв, і ми не можемо на рамки цих молитв виходити. Тому єдине місце церкві, де можна піднімати цей пророчий голос, як це не парадоксально, це академічне богослов'я. Тобто, здавалося б, академічність і пророчість – це ті речі, які одна одну виключають абсолютно. В нашому контексті вони допомагають одна одному. Тому що лише в просторі академічної науки ми можемо говорити більш-менш вільно, і, власне, це те, що дає мені такий space, цей простір, в рамках моєї академії, і щось про щось говорити. Причому якраз академічність, академія вона дисциплінує, вона не дає людині просто працювати. Тобто пророцтво не повинно бути фантазією, не повинно бути кликушеством. В рамках академічності вас просто вижен з цього простору, якщо почнете кликушествувати, почнете фантазувати. Вам треба буде дотримуватись критерії саме цього самого критичного аналізу критиків. І тоді вони підсилюють ваш голос. Тоді цей голос справді стає таким дуже важливим. От я ще раз хочу висловитися на користь поєднання академічності і теологічності як можливості не лише протистояти по справді, але також говорити про ті речі, про які церква мала б сказати, але не говорити. Тому тільки академія залишилася просто, ми це можемо сказати. Я лише після Марку спитаю, ну, а тоді от академія, таке церковне служіння монашества. Ось місце монашества в цих, що ви розказали, в цих рівнях. Так. Дивіться, я розумію, що багато є свої інтерпретації монашества. Я маю свою власну інтерпретацію монашества. Вивчаючи історію монашества, я дійшов висновку, що монашество стало продовженням неоконформістського етносу церкви, християнства, як він виник в першу християнську долу. Тому з самого початку християнство виникло як неоконформістський контркультурний рух проти засад Римської імперії, проти засад поєднання релігійного і політичного. Зокрема, це була базова основа була римської політичної і релігійної культури. Релігії від політики там не відділялися на тому. Зруйнував цей симбіоз політичного релігійного сам Христос. Він запровадив контркультурність оцю, а політичність, або навіть антиполітичність, коли він відмовлявся очолити, наприклад, протестний рух юдеїв проти римської влади, коли він відмовлявся отримати політичну владу, конвертувати свій політичний голос в політичну владу. І цей етос, так мовити, контркультурний, він втягався в християнстві аж до десь до 3-го століття, мовно говорячи, коли Антоній Великий, побачивши, як все більше і більше християнство повертається до давнього римського, до римсько-грецького цього етосу, поєднання релігійного і політичного, зокрема в Олександрії, великому мегаполісі свого часу, вийшов просто піти в пустелю і заснувати альтернативну політею. Наш образ нашого життя – це був монастир, не подвір'я там з коровами, не монастир, де трубники там копають картоплю. Монашество з самого початку це була політея, це був певний образ, форма організації спільноти, який залишався альтернативним до домінуючого етосу
говорити релігійно. І я вважаю, що це початковий курс у нашій світі. Нонконформізм. І я вірю, що я живу в цьому, так би, всередині цього етосу, намагаюся його проповідувати. І інші речі, можливо, вони теж важливі, які пов'язані з монашеством, аскетизм, молитва і тощо, але вони стали супутними до першого, до початкового імпульсу, який вивів Антонія Великого за межі Олександрії, за межі Поліса, і привів Поліса греко-римського і вивів його пустелю, де він заснував новий Поліс. Поліс монашеський. Можна. Багато запитань дуже хочу на всі стадіони відповідати, але оскільки ми зараз стіна дійсно університету, студенти, викладачі, багато, можливо, просто люди цікавляться взагалі, як ваше сприйняття віри вплинуло до подарунку, то, що ви маєте в світську освіту, фізику. Як вплинула фізика, а мене з моєї сторони тоже запитання, ви викладали віри в Колумбійському університеті в Лос-Анджелесі, вчилися в Англії, вчилися в Афінах, в багатьох місцях здобували свою освіту. Взагалі, от, як ви вважаєте, які от мають бути зараз зміни, можливо, в українській системі освіти? Можливо, що потрібно принести нам? Що ви бачите на Заході корисно, що нам не вистачає дуже сильно по сьогодні? Ну, по-перше, я не довчився фіксації університету. Я перейшов в семінарію і що в монахи зразу чи ні? Ні, не знаю. Але я прийшов дуже швидко з університету до семінарії, після цього я жодному не радив робити те саме. Я кожному раді, що закінчував спочатку університету, а потім вже переходити на іншу, інший вивчальний заклад. Тому мій шлях якраз я його нікому особливо не рекомендую, не до вченого, не всі зайшов так фізика. Але, звичайно, наука вона дозволила якось мені сформуватися, я думаю. В радянський час наука, точно наука, фізика, математика, фізика через те, що створювали ядерну бомбу, потім її там підтримували, тому фізика була проблемою наука. І за цією, і тому це спричинило парадоксальним чином те, що фізика замінила собою те, що в нормальній так буде на радянській системі. Роль виконує на радянській системі філософії, як рамка знань, як рамка мислення, як певна епістемологічна дисципліна. Філософія, яка формує мислення, так? А оскільки в радянському університеті філософія не була рамкою, яка формувала мислення, а скоріше рамкою, яка сформулювала мислення, то цю рамку виконувала нейтральна наука фізика. І відбулася така деформація фізики, але деформація в якісну, в таку позитивну сторону, що фізика перестала бути просто фізикою, вона стала справді епістемологічною рамкою для більш-менш здорового густу мислення, здорового мислення. І це, на мою думку, допомогло дуже багатьом, які потім перейшли в адусіології. І, звичайно, я не бачу жодного протиріччя між підходом, методом мислення фізиків і ідеологів. Більш того, так трапилося, що на радянському просторі найцікавіші теологи – це колишні фізики. Наприклад, зараз це саме сучасні. Тоді продовжуємо цього питання, і ми тоді будемо читати, буде багато листів, і тоді ми до вас. Доброго дня. Питання у продовження дискурсу. Як ви тлумачите поняття віри конкретно для вас? Тому що є такі віряни, які кажуть, що немає конкретного визначення, а є такі, які кажуть, що це підстава сподіваного і доказ небаченого. От яке ваше особисте? Дуже багато може бути інтерпретацій віри. На щастя, ми маємо таке назву. Ми маємо таку річ, як генетика, яка дозволяє нам інтерпретувати все, що завгодно і як завгодно. І в цьому сенсі віра є таким самим предметом для генетичної спекуляції, як і що. Віру можна інтерпретувати по-різному. І є загальнорелігійне визначення віри як певний метод пізнання, сприйняття світу, який є фізичним.
Я думаю, в християнському контексті визначення віри є дуже просте. Це прийняття Ісуса Христа як свого Господа Спасителя. Це моє дуже просте і конкретне визначення віри. Дякую. В контексті ось того, що ми тут говоримо, а потім ви будете читати чи всі, а потім вже дамо великі можливість повністю залу запитувати. Ось що спитали, поки є ще наші студенти за СНУ, бо семінаристи змушені сидіти до кінця, бо інакше вони будуть втратити вечір і туалети. Якщо ми не зустрічаємося, це час. І ми походимо. І ось як ви сьогодні десь Кирило в Франції був на радіо і дав інтерв'ю, до речі, зробив анонс. Він буде в суботу ввечері на Луцькому українському радіо, хто захоче послухати. І там було таке питання. В стінах університету, воно буде доречне, оця російська практика, московська практика, сприймати теологію як щось вороже і неприродне університету. І ви дали відповідь, і я дуже хотів, щоб ви цю якось продублювали. Чи так, чи не так, яка українська специфіка, яка російська? Я абсолютно апологетом теології в університеті, я абсолютно переконаний, що місце теології в університеті і найкращі університети світу, вони виростали з теологічних заходів. Ви не повірите, але першим рейтингом світових університетів Гарвард, Єль починали як богословські семінарії, більш того, фундаменталістські семінарії. Я не знаю, як це звучає, це почаєшся семінарії. Я не знаю, якщо так, при всій повазі. І вони поступово виросли в найкращі університети світу. Оксфорд теж починався Кембридж, як богословські школи з самого початку. І тому якраз емпірична практика, статистичні дані показують, що найкращі університети виростають з богословських школ. І богослов'я закодоване ДНК сучасного університету, найкращих університетів. В Росії університет розвивався іншим шляхом. В Росії університет був насаджений згори, він ніколи органічно так мовити не був, не доростав до висадні віччя. Він був насаджений згори Петром Першим. Якщо ми не будемо брати засновного українськими греками Старого Греко-Латинського академію тощо, то університет Московський, потім Санкт-Петербург і Санкт-Петербургський, вони засновувалися з гори за моделлю європейських університетів, і з самого початку там було богослов'я. Богослов'я було виведене в окрему галузь, в окремий напрямок, а створена система духовної освіти, яка передбачалася для духовного сословія, як для українського сословія. Це суто російський термін. Це для Корнілін і Попович, для дітей священнослужителів, для духовного стану, вірно, так, духовного стану. А я і документи від цього сословний. Так, не перекладає сама. І для Попілін і Попович була створена альтернативна система від самого нижчого, від приходських шкіл аж до духовних академій, включно з духовним училищем, семінарами тощо. Це був паралельний світ у світі, паралельна система, яка існувала непереднаючись з університетом. Тобто самого початку університет був позбавлений цієї теологічної складової. І коли зараз Росія намагається говорити, почому ще раз вони стараються повернути богослов'я в університет, це не є повернення, це є новела інновація, запровадження нової реальності в традицію університету російського, який не передбачав теології. В Україні саме початку говорили так, тому що в Україні була Гомельська академія, Комсомольська академія, які виникали для богословських закладів. І тому український університет за своєю технологією інший, ніж російський університет. Хоча нам здається, що це не так, тому що ми всі пройшли через радянський період. Але завдяки нашим академіям релігійним, заснованим ще до Козаччини, ми все ж таки можемо казати, що український університет екологічно інший. І всі технології закладені теологію з самого початку, вона є притаманна. Тому для нас це є справді повернення до богослов'я. І якщо ми хочемо бути
хочемо бути європейською системою освіти, ми повинні передбачити зарезервувати місце для теорії в нашому університеті, якщо ви переконані. Якщо ви хочете так бути, ще раз показати, чому Україна не Росія, це ви можете зробити, якщо теорія буде запроваджена в українських університетах. Щоб не вийти з цієї тематики, мусив спитати, я думаю, що це всіх цікавить. От специфіка Єля, колумбійського, Кембридж, Оксфорд, специфіка, як там навчатися, і в вашій ситуації, вашої, як там навчати? Скрізь свої методи. Навчання зараз сучасне навчання – це надвисока технологія, надвисокоточна технологія. Це надзвичайно технологізований процес, який, звичайно, передбачає харизму викладача, але передбачає також високі технології. Я в своєму Каліфорнійському університеті, зокрема, спілкувався з надзвичайно просунутими технологіями навчання, яким заслуговуються викладачів. Це обов'язково, тобто це відхід, наприклад, просто для ілюстрації. Це відхід від ролі, те, що вони називають stage over stage. Це мудреці на подіумі. Приблизно відхід від того, чим ми займаємося зараз. І це перехід до максимальної інтерактивності, те, що вони пропагують як engagement, навчання через залучення студентів. Це постійні дискусії. Я навчився організовувати студентів в маленькій групі, щоб вони весь час обговорювали якісь питання. Весь час у нас дискусії відбуваються. Правда, я запровадив в своєму університеті семінари європейського зразку. І студенти від цього дають заклад. Вони залишають фідбеки. І система фідбеків є надзвичайно важлива. Коли я перший семестр викладав в Каліфорнії, то кожному лекцію до мене хтось приходив і були з камерами і записували реакції студентів в лекції, так, щоб потім могли аналізувати і покращувати сам процес викладання. Колеги весь час приходять на лекції, як спостерігачі. Наприкінці кожного семестру ми роздаємо форми студентам, так, щоб вони заповнювали форми для фідбеку анонімні, і потім департамент, керівництво, деканат аналізує ці форми і рекомендує, що покращити, коли листають з декана, де на основі цього фідбеку анонімно йде прямої рекомендації, щоб покращити, що змінити. Тобто це вся весь час інтерактивність. Система фідбеків, вона просто, звичайно, приголошує, але потім ти бачиш, наскільки вона ефективно працює. Студенти на тобі вчитися. Тобто саме головне, це значить, що вони самі можуть ставити проблеми, вирішувати врешті-решт проблеми. Дуже велику роль приділяється навичкам написання текстів, написання есеїв. Це найбільша проблема при навчанні, наприклад, в Оксфорді Кембриджі. Це есеї є в Оксфорді такі Carfax Tower, це діючна фортеця, яку під час сесії закривають, щоб студенти звідти не виходили. І це через цю дуже жорстку систему написання есеїв. Тобто максимальне залучення, форма лекцій зараз вона вважається такою, що себе віджила, і це максимальна форма інтерактивності, питання, запитання, відповіді, квізи, різні вікторини, як то кажуть. Безумовно, це те, що називається гібридна форма навчального флігу. Коли те, що раніше в класичному Бордіанському університеті робили в класах, робиться зараз вдома. Те, що в Бордіанському університеті робили вдома, зараз робиться в класах. Тобто в класах ми читаємо тексти, ми вживаємо тексти, а вдома вони читають книжки, читають лекції. Тобто це повністю взаємна форма навчання по зрівнянню з чудовим німецьким університетом, на основі якого формувалися наші вітчизняні університети, зокрема і радянські університети, теж значно дружно стартували і ці форми німецької освіти. Але самі німецькі університети зараз перебудовуються, вони відходять від традиційної класичної форми німецького університету. Що там ще? У нас справді питання. Декілька вони всі стосуються, тому що навіть саме
резонансної теми, це Томос Мусловецького патріарха, можливо, про надання автокефалії, чи якісь особливі вироби про надання Томосу, якому конкретно буде наданий Томос, в одній якісь церкві, чи прям зразу ОПЦКП, ОПЦМП, ОПЦ. І це завдання зупинення ваше ставлення до громадської декларації і ваше ставлення до католицизму в Україні. Так. Так, я ще приводу теж висловлюся вже не один раз, я можу дуже коротко підсумувати, мабуть, почну, давайте з громадської декларації, але вона може давно вже забулася. Це була декларація підписана патріархом Кирилом, папою Франциском у Гавані. Декларація практично нейтральна, яка просто означала, яку готову співпраці між Російською православною церквою і Католицькою церквою, і прийнята, тому був дуже такий складний момент, абзац, де фактично замовчувалося, не засуджувалося агресія Росії. Там дуже загальний термін, вона була описана. А власне декларація могла бути набагато іншу. Перший драфт версія цієї декларації передбачала взагалі на сайту про проміння судів в Україні. Це часто дуже останній момент, фактично було випереджено. Я хотіла провести через Україну згідно січня згодиться з Павлом Римським, якщо не визнання України громадянської землі. І певні інституції всередині курії просували цю інтерпретацію, інші інституції всередині курії, вони цьому чинили рішення. Що стосується греко-католиків, нам православним слід завжди пам'ятати про так званий собор 46-го року, який був абсолютно нехристиянським, я не кажу про православне, нехристиянським зібранням, тому що за допомогою насильства, за допомогою маніпуляції була фактично знищена ціла церковна структура. Ми можемо по-різному ставитися до греко-католицизму, можемо по-різному ставитися до римо-католицизму, до будь-якого іншого розповідання, але такі речі не робляться по відношенню ні до кого, ані до кого. І це, так мати, має бути перша примана місточку підліку в нашій оцінці греко-католицької церкви. Щодо Томосу, так, останні питання щодо Томосу, це, ну, власне, я повторюся черговий раз, що Томос, я особисто вірю, що зараз можливість отримання цього Томосу більше, ніж за останні багато років. Це дуже багато чинників, так, впливає на цю впевненість, я не можу зараз навіть всіх перерахувати. І все одно гарантії ще до цього часу немає, тому що може трапитися в нашому світі все, що забудемо. Але вірогідність вище, ніж інші, коли ми мали інші вікна можливості щодо цього Томосу. Я думаю, що Томос буде наданий не якісь конкретні існуючі юрисдикції в Україні, буде наданий нові юрисдикції, яка буде створена, заснована на основі існуючих юрисдикцій. І що ця нова юрисдикція буде не матиме монополії православній Україні, вона буде розділяти канонічність, так, з іншими юрисдикціями, зокрема з юрисдикцією Московського патріархату, яка залишиться. І я впевнений, я переконаний, що цю юрисдикцію треба буде усіляко захищати і в правовому полі, і в іншому полі, але теж називаючи речі своїми іменами. Я впевнений також, що цінність України, яка відрізняє Україну від нашого суспільства, є повага до іншого, і юрисдикційна плюралістичність буде нас, православних, вчити поважати іншого. Ми мали це почати вчитися цьому раніше, поважаючи іншого, навіть якщо він не визнається іншим національною спільною спільнотою, або якщо ми на різних політичних, скажімо, платформах. На жаль, ми намагалися цьому вчитися. Це те, що зараз, коли у нас буде, сподіваюся, я хочу на це
цієї дві канонічні юрисдикції, ми будемо продовжувати вчитися поважати один одного, і тим самим ми будемо вчитися поважати і інші конфесії в Україні, що є дуже важливі для України. Це наша, так знаєте, наша торгова марка в Україні, торгівельна марка, повага до іншого. Ми повинні це підкреслювати, це те, що забезпечить місце для України в світі на багато десятиліть вперед. Дуже страшне уточнення, тому що ви говорите про те, що буде створена якась нова спільна юрисдикція. В принципі, дійсно, Київський патріархат повністю всі архієреї писали це звернення. Пане Корсан Церква повністю писали всі архієреї це звернення. З приводу представників ОПЦ, Владика Софронія Черкаський, називаємо, що є така певна когорта, і, в принципі, він це заявив. Я боюсь, що на цю когорту на неї вже починається дуже сильний тиск. В принципі, ви на п'ятому каналі на днях заявили, що вже насправді Томос написаний, вона знає ім'я цього каноніста видатного грецького, який вона написала, це дуже все має бути гарно. В принципі, тиск може бути і на Вселенського патріарха. Там з нього проблеми здоров'я почали, вже турецька поліція підосудила і там захист бере. Бачу, що були Бабченка, були того, були сього. Я думаю, що цю не причину зупиняються взагалі. Зараз дійсно дуже важка така ситуація. От як ви дивитесь на це зсередини, де пліри УПЦ, що, і наскільки ви відчуваєте на собі цей тиск зараз зі сторони Україні в такій фазі? Справа, ці речі взаємопов'язані, які визначені, значить, залишається великий ризик від того, що процес може бути припинений. Він зайшов дуже далеко вже. Але його можна зупинити, якщо дуже сильно постаратися. І тому нам треба просто зараз, я власне зробив такий, я власне зробив камінг-аут, як то називається, щодо цього питання. І всім можливим ризикам себе виставив перед цими ризиками, тому що вважаю, що зараз такий момент, коли треба згрупуватися і треба скористатися цим моментом. Якщо ми це не скористаємося моментом, у нас ще на багато років такої можливості не буде. Зараз кожен має пожертвувати собою для того, щоб щось вийшло. Усвідомлюючи всі ризики, не прощаваючись із здоровим глуздом і з відчуттям елементарної обережності. Так, критичним розумом, абсолютно так. І тоді в нас може вийти. Давайте тепер вже з залу, ті, хто такі усидчивіші, хто хоче запитати Кирила, то прошу піднімати руку і наші хлопці будуть підносити мікрофон і будуть слухати питання. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Вітаємо архімандрита на Волині. Приємно розвітували вас вже не в фейсбук-мережі. Дуже цікава і така дискусна сьогодні була ваше повідомлення. Дякую вам за це. І в мене питання стоїть в площині кого. Чи погоджуєтесь ви із тим, що русський мір, бо сьогодні багато говорилося про індоктринацію по справді, власне, русський мір – це одна із найскравіших індоктринацій сучасності, що русський мір сьогодні – це є неосатанізм. Дивіться, є православна Сирія, є православна Україна, дуже багато всіляких речей, які відбуваються, скажімо, в процесі існування РПЦ, ну, як вона, яким була створена, ми це знаємо, але, власне, в цьому контексті знищення неугодних дівчачень в тому числі, тобто, чи погоджені свої стезою, що розмір – це сучасний неосатанізм? Дякую. Я погоджую з тим, що русський мир – це є девіація християнства, це є спотворення християнства, це є певний паразитизм, маніпуляція християнством. В цьому сенсі ця доктрина є наслідницькою, є злою. Пропонент втілювач русського миру президент Російської Федерації, я тут про себе публічно заявляю, повторюю, на мою думку, це один з антихристів. Вважаю, що його стратегія і тактика, це стратегія і тактика, яка мінікує від
християнство, але виходу розпадує. Ще хто? Хто ще? Якщо є, то добре, але поки є, то я перепитаю от Путіна. Русський мир як політична ідеологія, але то ми знаємо, що є в межах церкви той самий патріарх Кирил, який носить, як у нас журналісти кажуть, він людина, яка вигадала русський мир, яка сконструювала це. І тут питання, вже скажу знову ж таки, з точки зору конфесійного і представника Київського патріархату, чи ця структура російської церкви, яка найбільше голосно кричала про канонічність, яка пішла за цією ідеологією викривлення християнства, чи це не буде така вже і вони якраз будуть найбільш неканонічні з цього всього? Бо ієрархія, яка пробігає ідею Руського міру, що ж це таке? Так, я вважаю, що часто буває так, що начальство перетворюється на те, що не критикує. Часто так відбувається. І це є застереження для нас самих. Це те, що трапляється з багатьма великими, сильними і святими. Мені здається, це те, що відбувається з канонічною церквою середньої України. Така трансформація. Ми настільки багато говорили про канонічність, про екзотерічну хибність наших більших виборців в Україні, що боюсь, що інколи ми саме таким становилися. І це перестарога для нас критикувати. Критика – це дуже добре, як ми себе зазначили. Критичний аналіз є важливий. Але якщо він якраз в рамках академічності залишається, це забезпечує нас від того, щоб перетворитися на те, що ми так і будемо критикувати. Тому що коли ми перетворюємо цю критику на гасла, на інструменти зневаги і вкидання на hate speech, те, що називається, то це прямий шлях до того, щоб стати тим самим, що ми критикуємо, тільки з іншим знаком. І, власне, академічність якраз зберігає нас від такої неконструктивної критики. Те, що ви зазначили, що відбувається в Руській церкві, це є саме така трансформація, знаєте, коли вони будують свій наратив, раз в такому середовищі академічному, вони будуть розділити такі спеціальні слова. Свій наратив на основі критики Заходу, на основі того, що Захід зливається там з ліберальною ідеологією. Але критикуючи це зливання західних церков з ліберальною ідеологією західного суспільства, в Росії церква зливається з іншою зазнаком, але ідеологією, консервативною ідеологією. Відбувається та сама ідеологізація християнства, в якому Руська церква зливається західні церкви. Тобто ми бачимо, відбувається дуже подібне перетворення просто з іншим знаком. І натомість я вважаю, що християнство все ж таки виходить за межі і консервативної ліберальної ідеології, тому взагалі не може бути потужна зміна ідеології, тому що ідеології це вже революція християнства. І ще раз нам треба пам'ятати, критикуючи іншого, навіть критикуючи такі очевидно неправославні речі, як Руський мир, треба бути обережним, щоб не стати на ті сатиристи. Ще питання, але поки ці питання, я перепрошую, я ще скажу, десь ви подумайте в кінці, така підсумкова, як не прогнутися по тій змінчої або про пісні, як не прокидатися під цю справу? Питання. А це не ті випадки. А зараз православ'я, звідки йде монашество? Тому що католик, церкві, це нормально, встановлено, так? А звідки
зараз православ іде по нашій столі. Я думаю, православ'я у нас має багато існих саме витоків, з яких воно з'явилося. До цих витоків воно повинно повертатися. А, звичайно, не можна повернутися двічі зробити ту саму річку. Була довга історія монашества, православна церква, ці всі перетворення всередині монашества треба теж приймати до уваги, це справді увага молитві, внутрішньому молитві, і теж можна це діяти. Сказано то, що все це є частиною традиції, але треба розуміти усю сутність цих фаз та розвитку монашства для того, щоб, я думаю, тут мала на ваш час. Шановні хлопці, ми дякую, що прийшли, я з європейської ініціативи. Повністю з'єднуюсь з вами про те, що має бути поєднання академічної науки, що академічна наука дає етичне ставлення, дає цінність дітей, дає креативність, дає раціональність після того, що у нас є. Що відбувається зараз? У нас зараз є паралельна конфесійна освіта, конфесійна, академії, семінарії, і паралельно у нас іде академічна освіта. Основою класичного університету, я хочу зустрітися, є гуманітарна освіта. Саме гуманітарна, то, що кажуть, Оксфорд, Кембридж, я допомню, всі німецькі університети зараз мають факультети протестантської і католицької теології. Я двома руками за те, те, що ви кажете. Я хочу доповнити, що ми маємо вона зараз в Україні. Не тільки у нас, мені здається, це 200 університетів, це 20 аналогічно. У нас навіть релігіозна зробка. У нас здоров'я, у нас психологія соціальна зробка. У нас кафедри, по суті, руйнуються. З кафедри філософії, шановні, у нас по 2-4 кандидати, філософії, доцентів йдуть в університеті. Не у нас тут, а по всіх університетах. Я реально не розумію, що відбувається у нас в Україні. Я хочу відповісти більше. У 2012 році, коли ті діти гинули там на Майдані, ми зараз можна тема, на Майдані і так далі, за українські цінності, за культуру. Наш міністр освіти тоді розпорядження взагалі зникає навчальний план, на яких предметів українська зарубіжна культура у нас. Хайна світська етика. Чим вона є? Я вам повністю звідти. Чим відрізняється світська етика від християнської етики? Якщо це подавати нормально, грамотно, спокійно, толерантно і так далі. По великому порахунку, тому що ідея, до речі, більш можна до неї не підходити. Так от, до чого я веду? У нас позатого року на всю Україну було аж 20 державних місць на спеціальність релігієзнавства. 10. Так. І от так, що з тими толерантно про це говорить. А єдина спеціальність, на яку не було жодного державного місця, це була теологія. Так. На неї не було. Ми не могли розуміти в цьому дома. І не буде. Так, що ви вирішили? Державний місць не видає. А на лікзнавство 3 роки підряд 10 дей. Так от, всю Україну. Я не можу, що відбувається. У нас сьогодні про такі майданчики правильні. Це має стати центром етологічних дискусій. Ми маємо говорити про громадянське суспільство. Про, щоб 100 студентів підряд ідеї добра, зла, так? Ми випускаємо різні, які взагалі не що таке мораль. Ви випускаєте економісті, що таке там Бог, правда і так далі, так? Ви випускаємо фахівців, університетські, дипломи. Так от, до чого я веду, що це досить така складна? Ну так питаєте до нього, а просто хочу його ставити. Я вас розповідаю. Так я просто не повернув. Криза насправді дійсно, це криза в гуманітарних науках, і є багатьох гуманітарів, і Людмила Олександрівна десь вертати, то знищується насправді. Так от я кажу, не те, що це громадянське суспільство, де то використовувала гуманітарна освіта, де хоч молоді люди ця політична еліта і все інше. Взагалі було рахунок, можемо говорити про християнських цінностей. Ми зрозуміли, дякуємо. Прошу відповідь. Позиція дуже проста, якщо ви говорите про громадянське суспільство, у нас є, кажуть, давайте нам місця для теології, релігієзнавства, на славу, є чудовий симбіоз і порозуміння між теологією і релігієзнавством. І давайте про це говорити. Це здобули такі інструменти,
доносити свою думку. Так, як отець Кирило робить за православ'я, він всі мовчать, а отець фактично єдиний з тої сторони, коли підняв свій голос, і він ще раз уточнює, що це постійно буде так. Речі, чи не може бути таким, чи не може бути Томас, якби була така інформація, це мікрофон, російська православна церква, вона ж українська православна церква, вони ходять на вибори, скажуть, а ми ходимо Томас, давайте ми беремо собор без асистенції конфесії, роблять зібрання, розуміють вибори собі більшість свого, як так, ієрарху української комісної церкви, Томас може закінчитися, вам не здається так може бути. Я не вірю, що це так може трапитися. Теоретично так, але практично не речі. Ще питання з цієї сторони. Кирило Олександрович. Кирило Олександрович, саме... Пропонуємо, що хотів вас запитати наступну річ. Ви випадковуючи пропозиційно згадали чаю, на семінарі. А як ми всі знаємо, вчається в семінарі трип навчання має найбільш неприємні, найбільш туристичні казармово-констатерні форми. І не випадково, чомусь мені так здається, ректор цієї семінарії, архімандрит Натанайл, був призначений по смерті Володимира митрополита Нікона, теперішнім правлячим архієреєм Волинським і Луцьким. Чи в зв'язку з цим у мене є до вас запитання, чи планують люди зустріч з першим правлячим єпископом? Чи повинні люди на семінарі, що ви йому розказали? Тому що є певні речі, які вказують те, що це людина продовжує вже в конкурсі на плині семінарі поважати ті самі моменти, які він пробував почати. Ну, ви знаєте, я кажу, що я запрошую в університету, і я зазвичай намагаюся розділяти це повне від академічного плана. Я зазвичай в університеті не займаюся підв'язками, я чесно вам скажу, це є зробив виключення. Через те, що так, через те, що це спільна. А так, шануючи університет, я зазвичай в університеті з'являюся, викладаю в цивільному. І в цьому випадку так, я приїхав до вас, і я думаю, я сподіваюся, можливо, буде можливість також шанс зустрітися з Володимиром Натанайлом. А щодо Почаєва, я можу сказати так, що ну так, ця семінарія вам має певні тенденції, які ви зазначили. Але немає нічого такого, щоб більш пригнічувало, вводило в розпач з одного боку, а з іншого боку надавало оптимізму, ніж вивчення церковної історії. Тому що церковна історія показує, що ми не можемо придумати нічого такого поганого зараз, чого не було по минулому. І це якраз і оптимізм, що як би зараз не було погано, завжди буде краще, колись буде краще. Подивіться, я не дарма навів, наприклад, Гарвард, який був заснований як фундаменталістська семінарія. Вона була більш нетерпимою, жорсткою, ніж Почаївська семінарія чи інші такі навчальні заклади, що дає теоретичну можливість, що колись можливо на святій Тернопільській землі повстав якийсь такий університет. Принаймні, до цього треба варто відправити цього. Ще одне питання. Ззаду руку бачиш? Доброго дня, назвали Сергій, я вдячний Сергію Московського колежану, і тут бачите справу, тобто прийшов до вас, тому що зазвичай чути цю тему більш російських середовищах, і вона власне ключовим рецептом боротьби з посправою називають незалежні медіа, незалежні ЗМІ. І називають приклади BBC, наприклад, там інших медіа. І відповідно як аналог, відповідно, зазвичай там озвучується там українські там аналоги, як Суспільне, Громадське. Але в той же час, дивлячись Суспільне і Громадське, я бачу, що в принципі якраз церква там дуже часто під прицілом, там той же Майкл Чур дуже часто капком проїжджається по різним кейсам. І виходить така велика варіантів, так, що в Запоріжжі, там, з одного боку, там ЗМІ висвітлюють
церкву в якомусь позитивному дусі, але ми розуміємо, що це заангажовані ЗМІ. У нас те, що ми називаємо незалежні ЗМІ, в принципі, проявляється як ФОП. І ваша думка, як правильно незалежні ЗМІ коректно мали б висвітлювати церковну сферу життя? Це не моя справа визначати критерії для ЗМІ. І не дай Бог, щоб церковники визначали, як мають працювати ЗМІ, за якими критеріями. Тобто, якщо я зараз ставлю саме якусь справу на річ, яка вам сподобається, це створить дуже небезпечний прецедент для інших церковників висловлюватися з цього приводу. Тому що тому краще я не буду взагалі нічого про це говорити. Це справа журналістів, це справа суспільства визначати критерії існування ЗМІ. Але, знову ж таки, я хочу повторити ту тезу, яку я сказав, що ЗМІ – це лише медіа, це медіатор між сенсами і публікою, і соціумом. Не завжди ЗМІ артикулюють і генерують сенси, які потім треба доносити до публіки. Це справа філософів, це справа академії – артикулювати сенси, популяризувати їх. І в цьому сенсі, якраз з цієї точки зору, мені важливо, мені здається, що дуже важливо, що це є область співпраці між академією і суспільством, це те, що академія повинна артикулювати на основі критичного підходу сенси, які потім ЗМІ якісно доносять до публіки і тим самим борються з посправою. Сама академія з посправою боротися не може, тому що це клуб такий закритий, як ми всі знаємо. І за межі цього клубу рідко що виходить. А от ЗМІ якраз мають змогу доносити ці сенси до широкого загалу, і тут може бути дуже красивий симбіоз між академією, церквою і суспільством через ЗМІ. Ще питання? Шановні архімандрити, ну, правда, ви самі собі новий титул призначили. Ви сказали, що ви аеро. Мандрит, ну, от ви приїхали в Луцьк, у Києві не змогли вас застати. Ми доганяємо вас на Волині. Я хочу трошки помислити про майбутнє. Ми весь час говоримо про минуле, про сучасне. Ми поїхали з отцем Георгієм і вся підтримуючи. У нас є, перепрошую, у нас гость, це Людмила Олександровна Филиппович, дуже відомий релізнавець в Києві, і отець Григорій Коваленко, який є у штаті. Добре, про рекламу ви це знаєте. Так, дуже беремо багато прикладів з цієї роботи, які приїхали на завтрашню конференцію, яка відбудеться до Бурду, а сьогодні привітали на публічну акцію. Вибачайте. Дякую за медіаторство. Стільки проблем зразу поняли. І наш круглий стіл фактично почався в машині, коли ми їхали. І ми розмірковували про те, що буде після того, як Україна отримує Томас. Тобто для нас з Отцем Георгієм це абсолютно очевидна і фактично вже завершена, перегорнута сторінка. Ми думаємо, що це таки станеться до 1030-ліття хрещення України всі. Але ви знаєте, ми подумали про майбутнє і моделювали цю єдину православну помісну церкву і заскочили на такому питанні, що ви знаєте, є колосальні небезпеки. В утворенні цієї церкви. Дуже дещо торкнулися цієї проблеми, коли сказали, що коли ми починаємо критикувати інших, дуже часто ми самі опинаємося на їхній позиції. От чи ви бачите якісь небезпеки в тому, що в Україні буде створена така єдина православна помісна церква? І що ви хотіли сказати, щоб застерегти тих, хто буде в цій церкві, і тих, хто не буде в цій церкві. Як далі жити православною Україною? Так, дякую за запитання. Дуже гарне і слушне запитання. Я на нього вже намагався відповідати з інших приводів. І ще раз хочу скористатися нагодою вашого запитання, щоб сказати суперу. Томос, безумовно, не є панацеєю і рішенням палочкою, доручалочкою для українських проблем. Ті, хто так думають, а вони помиляються, їх чекає велика фрустрація з приводу того, що Томос нічого, ніяких магічних перетворень з релігійною спільнотою України не здійснить. В цьому сенсі ми спільно чого якось
своїм якістю нічого не зміниться само по собі. А в тому сам по собі не створить нової якості. Але я переконаний, що якість нова може виникнути з іншого. З іншого такого побічного ефекту від цього Томосу. Це з того, що в Україні виникне буде канонічна церква. Не одна, не єдина помісна церква, зараз помилково це називають, а дві канонічні церкви. І я вважаю, що в цьому є точка зростання якості для українського православ'я. Через те, що між цими двома українськими церквами буде певний конкуренція, так. На даному етапі розвитку суспільства, українського суспільства і релігійного середовища в Україні, саме це може спричинити якісне зростання всередині українського православ'я. Це якщо говорити про якісне перетворення всередині, звичайно, тому сам по собі вирішить масу і політичних, і геополітичних, але для мене найважливіше маса своїх проблем. Те, що люди повернуться до церкви. Багато людей, тих, хто є пішли замість церкви, вони повернуться до церкви. Що буде відбувано принципово розповідь існує в українському православ'ї. Ми зможемо сказати відверто один одному, що ми належимо до Бога тіла Христова, що ми причащаємося до однієї чаші, незважаючи на те, що ми поминаємо візит християнів. В цьому сенсі. Знаєте, зараз аргументи набудеться з боку противників Томосу, що це спричинить розділення в українському православ'ї. Це неправда. Томос зробить цілісним українське православ'я, по суті. Залишаться юрисдикційні, скажімо, розбіжності або різні юрисдикції, які навпаки допоможуть, на мою думку, цьому єдиному об'єднаному українському православ'ю зростати якісно. Це завжди проблема для церкви, залишається завжди проблема барона Мюнхгаузена, як витягти себе з свого та заводиться на свою власну субосу. Церква, вона настільки відчуває самодостатньою себе завжди, особливо в стані єдиної помісної церкви в будь-якій державі, що в неї практично не залишається точки опору, за яку можна себе витягти з свого голову. Тобто єдина помісна православна церква, якщо вона не має всередині собі сили самі перетворювати себе якісно, вона залишається в стані пропорним хаосом. І потрібні якісь точки опору, або відліку, для того, щоб це якось якісно змінити. Мені здається, що момент все ж таки створення двох альтернативних канонічних юрисдикцій, при всій такій канонічній абсурдності цього становища, на мою думку, є провокаційним виходом з цієї ситуації, в якій ми можемо опинитися, як ви дуже активно, на мою думку, описали. Можливо, я помиляюся, я знаю, що моя точка зору, вона дуже специфічна і навіть, можливо, скандальна, але я в цьому. Добре, також все. Останні наші два питання і якийсь підсумок, і тоді ми зробимо анонс. І я хочу Можна краще за все відповісти Андрій Макаревич, і потім відповісти колеги. Я хочу ще маленьку ремарку, і тоді ось ці два останні питання. У нас є тут присутні капелани наші. І от я собі думаю, це неправильно не заговорити про війну. Ми багато про академічне якісь богослів'я, за теологію, за Томос, за автокефалію, за навчання в різних навчальних закладах, русський мір. І ось це от про це, що постправда, і на наш погляд, на мій погляд, війна Росії з Україною. Вона це якісь таке саме концентрація цієї боротьби постправди проти правди. І Україна на передовій цієї боротьби.
і усі наші священники, які там, то також на передовій. От як ви бачите цю війну? Як ви бачите українську, роль української церкви? Знову ж таки, от теорія в університеті одне, православ'я в війні, в армії. Дякую. Складне запитання, яке насправді зачіпає мою класну совість, тому що сумлінний і чесний священник, я думаю, в нашій ситуації має приготувати. От. І якщо я не капелан, це певно попробується, я свідомо йду. Я, звичайно, знаходжу, ми всі діти генетики, дякуючи генетики, ми можемо пояснити собі будь-яку свою поведінку, і в тому числі компроміси, на які ми можемо бути. От. І тому я можу знайти тисячу причин, чому я готував, і це буде якийсь виправдання для мене, але не все, все розуміємо. І я думаю, що від, принаймні те, що ми можемо робити, якщо ми прийдемо на компроміс свою совість, полягає в тому, щоб називати, як я сказав, речі своїми іменами. Я вважаю, що це справді саме важливе, що зараз можемо зробити. Називати війну війною — це виконувати заповідь Бога Адаму, називати речі своїми іменами, раю, я впевнений. Ми інколи собі уявляємо, що це цих імен не було, Адам їх придумував і визначав речі, давав їм дефініції. Майже за Вінгенштайном. Але це не лише це також використовувати вже знаємо ті категорії, які ми знаємо, які були в історії, які ми застосовували лише прецеденти в історії, і застосовувати їх до того, що відбувається зараз. Саме в цьому полягає проче Голосерби. Проче Голосерби полягає в тому, що церква, як і Адам, за заповіддю Божою називала речі своїми іменами. І в цьому сенсі вона має бути названа відповідь. Це не просто опційність, яка здержана, тобто вона Божа, або не може це робити. Це обов'язок, це виконання прямої заповіді Божої, однієї з перших заповідей, першої заповіді Божої до людини. Так, і тоді оце те, що ви за цю пісню. Як от, все, що ми сьогодні говорили, це постправду все, як зберегти з власного розвитку? Як ви зуміли зберегти оцей стержень, ну, як я думаю, Бабченка був, але він через здоровий густ, вас через християнство, через розсудок, раціоналізм. Як зберегти здоровий густ в цьому нездоровому суспільстві і навколо нас? Для мене особисто в цьому полягає наше служіння, навколо наших подвиг, на наш служби. Як це парадоксально може звучати? І в цьому сенсі монашество залишається цією землею. Тому що воно робить свідчення про ці речі. От. Але знову ж таки, для кожного свій шлях, для кожного свій шлях залишатися вірним правді, це завжди людина, залишаючись вірною самою собі правді Богом, зростає людина як особистість. І це шлях до духовного зростання врешті, що зростання формування людини як особистості, як повноцінної особистості, чому в тому числі полягає цьому, в тому числі полягає серце християнського життя. Тому задовго це ці, скажімо так, свідчення про правду. А слідування правди. З іншого боку, це також засіб до того, щоб ставати кращою людиною, для того, щоб досягати врешті-решт мети християнського життя. Якщо хочете, дуже радикально навіть сказати, це ще до теозису, до того досконалення людської природи, яке досягається лише через якомірю з божественною природою. І от ваше останнє? Я більше мовчався, я задав запитання, ми справді багато з них відповіли, але це не може запитання сьогодні така з того ремарка. Мені здається, що проблема відсутності любові між людьми, вона і спорує підґрунтя вже постправди і просто будь-якої ненависті. І так, мені здається, що сучасне християнство, православне церкви, що ми не йдемо з цим шляхом насправді. Ми декларуємо, але нам на практиці не реалізовуємося. Багато дуже питань виникає саме на цьому.
навчальні люди, які, в принципі, мали цю ситуацію. Ми показали власним життям, багато досить, що говорили про цим Сенчуковим. Я хочу задати, багато було, не знаю, Критський собор. Зібрацький собор, там, багато питань, що не хотів вирішити, як нічого майже не вирішив, але замість того, щоб вирішити якісь глобальні питання, зайнялися якимись локальними місцевими конфліктами. Ми прийняли канон з приводу там одруження, повінчати, зібралися архієреї, виставки. Вінчатися ніколи не будуть, і прийняли рішення, за яким вінчати там з Ярославом не можна. Ми тут в Україні тисячу років живемо, в принципі, в умовах багатоконфесійності, толерантності цієї країни, дисциплі карти України. У нас на Галичині, там на Волині, в цих от регіонах, з якої церкви дівчина, в тій церкві вінчається, з якої церкви чоловік, в тій церкві дітей хрестять. Люди так живуть, от в Слизькій, все православне, зібрали собор, прийняли собор, все. Цього вже не може бути. Київський патріархат прийняв всі канони Вселецького, все православне. Що собори, як обов'язкові міські виконання, є, на жаль, на що ми приймали, що ми працюємо по виконанні. Це є ознака просто відсутності любові розуміння. Коли ми дивимося на інших людей, на щось там, чомусь там, немало такої, просто і відсутність цього не приводить до того, що ми маємо. Це ваша відповідь і ремарка особи. Добре, ну я можу сказати так, що в церкві відбувається, як історично відбувалося, протистояння між інституціями і харизмою, так продовжується протистояння між бюрократією Святим Духом. І це особливо себе проявило, тому що церковна бюрократія зробила все, щоб Дух Святий не проявився під час цього церковного собору. Так мовити, унеможливо лише будь-яку нетворятивність вирішити цього собору. Але все одно Дух Святий єдиним чином виявився сильніший, ніж церковна бюрократія. Хоча останнє мені завжди здавалося все сильніше. І насправді ідея Христа собору полягала в тому, що він зібрався в самому себе, в самому факті того, що єпископи зібралися. Мені здається, навіть дуже позитивно. Я, до речі, згадував, коли у нас була конференція, велика православна конференція в Соломі тиждень тому. Мені задали запитання щодо рецепції Критського собору в Україні. Я проілюстрував цю рецепцію двома подами. З одного боку, канонічна церква, для якої Критський собор з уставами стоятеля стала просто уставою конференцією деяких церков. І з іншого боку, ентузіазм, який проявила церква, яка не рецепіована іншими церквами по відношенню до собору. І це є ілюстрація двох напрямків руху. З одного боку, рух до самоізоляції, з іншого боку, рух щодо виходу в цей великий простір Вселенського православ'я, що і є насправді нормальним модусом вівенні для церкви, спілкування, перебування в спілкуванні, в кіноії, в Вселенській родині. Це парадокс, але це дуже цікавий парадокс. Я сподіваюся, що врешті-решт, з одного боку, тенденція щодо самоізоляції всередині Духа ЦМП, ця тенденція перетвориться, зверне в іншу сторону, в зворотну сторону, що ОПЦ повернеться до свого такого теж православного вселенського вимілу, який вона мала під час посвятитися на Митрополита Володимира, і що Київський патріархат вже в новій, можливо, формі, фінальній незалежної помісної церкви України знайде те спілкування, ту повноту, якою ви прагнете, і Господь просто має благословити цей надер. Ще одне запитання. Нехай робоча капелана. Слава Ісусу Христу, голова громадської організації «Військові капелани Волині», голова військової капелани Волинської партії. Отже, Кирило, в мене таке питання, як капелани, які пройшов схід, здорового компромісу. Тобто ми стикаємося на сході, військові капелани, я називаю його екстремальним служінням. Наприклад, виникає колізія, що мені робити, коли на передовій немає можливості, не маючи з собою антимінсу і тому подібне, складаються різні обставини, треба причастити бійців. І
бойові умови, що краще зробити? Відслужити літургію, порушуючи на даний момент певні уставні канонічні нормативи служіння, чи не причастити? Краще все-таки дотриматися букви закону, який встановлює церква. Таких моментів у нас дуже багато. Це і форма служіння, це і порушення цієї форми служіння в зв'язку з тим, що екстремальні умови. І друге питання, чи ви стикалися з капеланським служінням в Америці, в Європі, і наскільки воно досконале на тому рівні, на якому сьогодні воно перебуває там? На перше питання у мене однозначно відповідь. Безумовно, вибачте, яке є тіміцькою треба служити в другій. У нас є інші тенденції. Можливо, це показово, аналізуючи там клінічні послуги історії виділення тенденцій, абсолютно зрозуміло, що без цього, якщо потрібно, без цього можна відслужити літургію. У мене немає просто інших літургій. Можливо, є ця крізі, вона не поводиться, але... Їх особисто... Так, нехай пару книжок прочитаю. Так, справді, власне служіння було надзвичайно потужне в усьому світі. У березні минулого року мені довелося бути на одній дуже цікавій конференції, зустрічі у Голландії, де брали участь головний капелан Голландської армії, Британської армії і ДСР. У нас був дуже цікавий обмін досвідом. І ви знаєте, я почав особливо поважати це служіння. Те, що може продемонструвати навіть українська капеланство, тому що я дуже спекулятивно про це говорю, тому що я не був ніколи до цього тижня практично. А це саме що самовідданість і ентузіазм, те, що може продемонструвати західне капеланство, це професіоналізм. От, якщо поєднати собі і технології певні, якщо поєднати ці дві речі, то, мабуть, це буде найдеальне капеланство. Все, зараз, от на цьому будемо ставити крапку. Ми зробимо анонс, бо 2 години на розмову з цим Кирилом очевидно замало. І тому в нас така, він, отець Кирило на ці 2 дні така зірка, як Елвіс Преслі для православних. Ми вас, якщо треба, я можу сказати. Ми вас презентували як православного Френсіса Фукуяму. Ніхто не зрозумів, хто це такі, бо і Френсіса Фукуяму, і вас на речі, як правда, знає. Так ось, з отцем Кирилом сьогодні в 7 годині ввечері в замку Архів Вільни в рамках роботи богословського клубу, який у нас працює в центрі міста в неділю кожен вечір, ми зробимо такі посиденьки. Але як вже анонсуючи, там буде вже акцент і на продовження цієї розмови, але більше ми хотіли би десь Кирило за вас, вашу особистість, ваші враження, ваше місце, ваше формування, тобто це більше буде така особиста розмова. Але чесно, тобто не зможе, не запрошую сказати ні, я на це не болію, зрозумів, зрозумію. Так що всі запрошують сьогодні в замок на 7 годину на посиденьки з оцем Кирилом. А друга, знову ж таки, анонс, це завтра у нас буде конференція в Волинській православній богословській академії, яка міжнародна, яка з різних вузів, презентаційна. І отець Кирило так само буде хедлайнером цієї конференції. Початок роботи 10-й, іван до 4-ї, але поділиться з 10-ї до 1-ї, а потім сесійні заняття. Хід вільний, якщо захочете, там буде багато цікавих людей, які тут присутні і ще не виїжджають. І наостанок, у нас є така опція. Справа від мене з лівої класи – дівчатка, які мають книжки. Це, ви, напевно, мусите сказати останнім перемагом, щоб презентувати ці книжки. Це останній переклад оця книжки оця Кирила з трилогії «Метеоекклезіологія церкви», яку ви маєте можливість придбати. І після того, як ви придбали, тут поставити стіл, і отець Кирило зробив автограф-сесію на цих книгах. Щоб ви це зрозуміли, ця книга, як ми прочитали в дописах, вона в Америці на англійській мові коштує $100. Найбільше. А в нас вона буде коштувати по мінімальній ціні 120 гривень. Хто захоче дати більше, то буде не жаль. Для того, що курси. Так, але ж ви самі дискусії зробили власне. Так що, може, маєте право це придбати, і ви сказали, будь ласка, пару, буквально речі
досліджень в іншому університеті, писав вчені навіть аудіотерапії, але з якоюсь такою думкою здали мої голови, що це може врешті-решт перевести польську українізацію, здається, так тому йде, тому що вся ця актуальність цієї проблематики, якою цікавиться українське суспільство, воно спонукає людей, вона спонукає ця актуальність людей до того, щоб поцікавитися, що ж таке церква, тобто піти до самих засад, до основ. А що таке церква? Не можна дати людей на те, що таке автокефалія, зрозумівши, що таке церква. Я взагалі вважаю, що весь цей ажіотаж до автокефалії, він є теж пропорційним, по промислу Божому, для того, щоб людей зацікавити церквою. От. І для тих, хто зацікавився церквою, саме ця книжка, тому що вона дає людей на ці всі запити. Колись прямо сидиш у Василія Великого, хочеш купити щось на базарі, і тобі за того зговорять, хочеш щось. Тобто ми ж нам такі дивні часи, бо ж треба... Я кажу про Тосновський папір, а хтось хотів купити помідори, так про Київський папір. І реально так. Ті часи є на Григорій Мінський, що лазню для гончарку, старшу, тому що через 3 години, повернувся через 2 дні, постачався з Яном Петрівським. Як на сьогодні в тролейбусах, на базарі, в державних адміністративних установах, сперечається про канонічність, економічність. Просто розумієте, проблема, здається, що колосальна проблема 25 років все наше богослів'я виключно тим займалося, що кидало один одного якимись нечистотами, що ви канонічні, але не канонічні. 25 років витратили на марне, замість того, щоб займатися проблемами догматики, проблемами екклезіології, проблемами сотеріології. І сьогодні, якщо ми дійсно отримаємо таку базу, то ми зможемо перекваліфікувати наше богослов'я з теми визнання-невизнання на тему дійсно вже фундаментально практичної екології. Я перепевнений, що це була така насправді, вибачте, я досить трошки метафізично, не академічно це інтерпретувати. Я вважаю, що це була диявольська хитрість, тому що в нас відповіли більш важливі питання, питаннями, які насправді того не варті. Ну все, дуже дякую цю Кирилу, дуже дякую всім ведучим, особливо Ігорю Колебковичу. Дякую, дякую. Дякую.